перші ранки були страшні. Це, казалось би, можна, все. Дітвора не вірить. Михайло Безпалько пригадує, проводити ранки для дітей почав, коли тільки закінчив навчання у театральній студії при Тернопільському драмтеатрі. Спершу, розповідає актор, грав лише Діда Мороза. А от Миколаєм став пізніше, коли Україна здобула незалежність. Пригадує, щоб вжитися в роль, звертався за порадою до священників. Я навіть не знав, як його відобразити, як. Тому мені і в православну, і греко-католицьку до священнослужителів довелось звернутися. Дуже мені багато допоміг цьому це отець Дмитро Лисак з наставної церкви. Михайло Безпалько каже, найважче для нього у роботі – вітати дітей у лікарнях. Виходиш з палати, привітав дітей, роздав подарунок, виходиш і нема чим, на шатирний спирт мені дають, щоб я відійшов, встряхнувся. Це треба все перенести, воно відкладається. Але нічого, ви знаєте, я вдячний, вдячний, тому що дітвора настільки для життя заряду дає. Тому я щасливий чоловік, може тому і довго так живу. Чоловік пригадує, бувало й так, що грав Миколая для своїх, доньки і сина, коли вони були у дитсадку. Дитина відчуває, тільки заговорив, до своїх являєшся, але все рівно вони стримуються, тому що це... Але ми стараємося до своїх не ходити. То вже просиш когось колег. Цьогоріч Михайло Безпалько вперше не проводитиме свято для дітей через карантинні обмеження. Натомість відкриватиме головну ялинку у Києві. Як це відбуватиметься, поки тримає у секреті, але каже, усім бажатиме здоров'я, а ще просить. Не забудьте своїм друзям подзвонити. А особливо привітати старше покоління, бабцю з дідусем, бо ні один лікар не дасть того лікарства, що гарне тепле слово. За більш ніж 60 років акторства Михайло Безпалько зіграв близько 200 ролей, але розповідає, улюбленими незмінно залишаються Дід Мороз і Миколай. Мене хлібом не годуй, відніми від мене Діда Морозом Миколая, то рівносильно, що руки обрубати. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.